Вітаю всіх в школі для батьків. А чи знаєте ви, що лікарі більше ніж кашлю бояться неконтрольованого прийому ліків від кашлю, які не завжди є ефективними, а інколи навіть шкідливими, і радять не займатися самолікуванням. А батьки, в свою чергу, переживають, що банальне кахикання призведе до бронхіту, а можливо навіть пневмонії. Та й взагалі кашель заважає нормально працювати, навчатися, а особливо спати. Діти інколи закашлюються до задишки. Тож як розрізнити види кашлю і чи потрібно його лікувати, сьогодні ми поговоримо з лікарем-пульмонологом Іваном Тельновим. Вітаю вас, пане Іване, в студії школи для батьків. Доброго дня. Ми з вами вже не один раз зустрічаємося і дійсно в основному з приводу кашлю. Але тема лікування кашлю, вона завжди актуальна, особливо коли починаються холоди. Тож все ж таки хочу спитати, чому батьки бояться саме кашлю, так, більш ніж інших, наприклад, якихось симптоматичних таких речей, як риніт або болі в горлі. І що дійсно викликає кашель? По-перше, кашель, не треба його боятися, це такий захисний механізм нашого організму. Батьки його, мабуть, бояться, тому що це є одним симптомом загрозливих таких станів, як там астма бронхіальна або пневмонія, такі важкі стани. Хоча це більш рідкі випадки. Частіше це банальні застудні захворювання, і боятися його не треба. Бо це є захист нашого організму, це є захисний механізм. І треба допомагати, а не лікувати його. Треба допомагати дитині з кашлем, одужати швидше, а не лікувати. А що ж тоді викликає кашель, якщо це дійсно не пневмонія, не бронхіт? Бо ми завжди думаємо, що дійсно це вже бронхіт почався, якщо дитина так дуже сильно кашляє. По-перше, не треба боятися самого слова бронхіт. Бронхіт – це є запалення. Запалення – це універсальна відповідь, захисна відповідь нашого організму на якийсь збудник. Частіше у дітей, частіше всього, це віруси. Тобто організм реагує запаленням для того, щоб побороти цей вірус, а кашель є для того, щоб вивести продукти запалення і вивести цей вірус з організму. Тобто боятися його не треба. Треба дитині, ще раз наголошую, що допомогти з цим кашлем. Якщо ви кажете, що дійсно кашель допомагає вивести ось ці продукти запалення, то може дійсно нехай дитина навпаки кашляє, не треба боротися із, так би мовити, ось цим симптомом відкашлювання? Згоден з вами, не треба боротися. По-перше, хочу наголосити про те, що протикашльові препарати, які пригнічують кашель, вони взагалі заборонені у дітей віком до 3 років. І дуже сумнівна їх ефективність у дітей старшого віку. Тобто застосування їх у дітей в педіатрії взагалі не рекомендується ніде в світі. Треба дитині допомогти. Це достатнє питво, прогулянки на свіжому повітрі, зволожувач повітря в кімнаті. І тоді дитина буде легше переносити ці всі речі. Не треба їй давати багато цих сиропів від кашлю. Проведено багато досліджень, в яких було показано, що користі від цих сиропів не набагато більше, ніж у плацебо. А в деяких моментах плацебо, мабуть, був ефективніший, ніж ці сиропи. Ми все-таки поцікавилися у батьків на вулицях нашого міста, як вони лікують кашель і чи взагалі борються з ним. Можливо, хтось народні методи дуже любить. Пропоную нашим глядачам передивитися опитування. Якщо, наприклад, у дітей кашель, чи лікуєте ви його якимось чином? Чого ви турбуєтеся, що кашель дитини? Що вас непокоїть? Якщо кашель, ми боїмося, щоб не було грипа, і приходимо к врачу. І нам врач призначає лікарство, і ми п'ємо лікарство, лічимося. Меншеньким сиропі, старшому таблетки. Звертаємось до лікаря в першу чергу і в залежності від того, який у нас кашель, чи сухий чи вологий, то лікар рекомендує необхідні нам ліки. Я народними методами. Чорна редька з медом. Тому що у ліків побічні ефекти дуже часто. Взагалі, коли кашель, то, звісно, ми хвилюємося, тому що можуть бути ускладнення, потім і бронхіт, і все інше. Звісно, ми лікуємо. Зазвичай ми звертаємось до лікаря, щоб це все оглянути, прислухаємось до порад мами, прислухаємось, але лікуємо обов'язково. Від кашлю завжди стараюсь спочатку хоча б зробити інгаляцію дитині. Обов'язково до лікаря треба звернутися. Що саме вас непокоїть, коли кашель? І чого ви боїтеся? Чтобы не было воспаления легких. Обычно лечу ингаляциями, нам врач назначает. То есть редко там назначают микстуры или еще что-то. Я предпочитатель ингаляции, предпочитаю, чтобы детям делать ингаляции.
Тільки за порадою лікаря. А як радить лікар? Завжди інгаляція, сироп або таблетки. Таке. Зараз ми вже одужали. На вихідні ще трохи полікуємося, підемо в школу. Отже, як ми бачимо, багато батьків, вони дійсно все ж таки приймають якісь препарати. І в основному батьків турбує те, що сухий кашель. Вони кажуть, навіть є такі словосполучення, там сухий, непродуктивний кашель, намагаються його перетворити на вологий, щоб вивести мокроту. От всюди такі рекламні слогани звучать, такі є поширені думки, що мокроту треба виводити. Ну, це дійсно, якщо це є продуктом інтоксикації організму, певного запалення, то все ж таки оці сиропи, виходить, потрібно, щоб вивести? Доведено дослідженнями, що ці сиропи не мають ніякої ролі. Вони не є ефективними у дітей. Сухий кашель, він все одно, даємо ми сиропи чи не даємо, він все одно з часом стане вологим. От, потім знов стане сухим, і потім зовсім зникне. Зазвичай цей період триває близько 2-3 тижнів, інколи може розтягуватися до 4 тижнів. Тобто в той самий час дитина може кашляти спочатку сухим кашлем, потім він стає вологим, потім знов сухим і зникає самостійно. Не треба його лікувати, і цей процес нічим, ніякими сиропами не можна пришвидшити. Він є фізіологічним, і у кожної дитини може тривати по-різному. Да? І в залежності від стану дитини, від інфекції, яка потрапила в дихальні шляхи. Кашель сухий день-два триває зазвичай, потім стає вологим. Іноді трохи довше, але все одно він давати сиропи, не давати, він все одно стане вологим через деякий час. Ми вже з вами почали говорити про те, що багато з батьків лікуються методами, які приписують лікарі, але є ще, знаєте, народні методи. Є методи наших бабусь, які завжди казали, що якщо дитина кашляє, треба обов'язково їй подихати над товченою картопелькою, або можна розтерти груди чимось, або поставити гірчичники. Можливо, дійсно народні методи допомагають? На жаль, народні методи не завжди допомагають, інколи навіть шкодять. Якщо взяти оце дихання над картоплею. Я теж в дитинстві дихав над картоплею, мене теж бабуся так робила, але це не є вірним. Температура пари – це більше 100 градусів, якщо ми згадаємо фізику. Дихальні шляхи пошкоджені, слизова оболонка пошкоджена. І ми на цю пошкоджену оболонку слизову ще діємо парою температури понад 100 градусів. Це не є правильним, це тільки ускладнює і затягує терміни одужання. Якщо брати гірчичники, вони крім того, що провокують та посилюють кашель, бо вони діють рефлекторно, ніякої користі не несуть. Не можна їх взагалі ставити, коли у дитини сухий кашель. А при вологому кашлі дитина при фізичній активності сама відхаркує це харкотиння і немає потреби в цьому. А інгаляції, наскільки вони ефективні, наскільки вони допомагають? Інгаляції, у дітей інгаляції застосовуються лише при бронхообструктивному синдромі. За всіх інших випадках вони не є ефективними. Те, що зараз таке розповсюдження, захоплення небулайзерами, майже кожна родина має цей небулайзер, при будь-яких ознаках застуди вони намагаються робити щось інгалювати в себе. Але якщо ми згадаємо, що кашель – це захисний механізм, і він щось хоче вивести, організм з себе, а ми навпаки інгаляцією пробуємо туди щось, наоборот, донести. То це не є вірним. Не можна дихати травами, не можна дихати спиртовими розчинами, не можна дихати, такий є розповсюджений препарат Декасан, він протипоказаний в педіатричній практиці. Не можна дихати боржомі, бо то ж також часто застосовують, начебто мінеральна вода, начебто вона не шкодить, така безпечна, але вона не є стерильна. Наші дихальні шляхи, вони стерильні, і організм підтримує цю стерильність. Якщо туди потрапить нестерильний розчин, то це також призведе до ускладнень. Якщо є вже бажання у батьків щось давати, інгалювати дитині, то це може бути звичайний фізіологічний розчин, який зволожить дихальні шляхи і поліпшить стан дитини. Дійсно, якщо все ж таки стан дитини настільки важкий, важкий принаймні на погляд мами, тому що дитина, яка не спить, наприклад, закашлюється, то мамі здається, що це вже дійсно вона дуже хвора, або принаймні їй дуже важко при цьому дитині, почувається погано. Або дитина, наприклад, закашлюється так, що вже починає не задихатися, як при астмі, але їй вже важко дихати, важко вдихнути, важко видихнути, або навіть дитина буває так кашляє, що виникає блювота. То яким чином можна полегшити стан? По-перше, заспокоїтися мамі.
Бо часто в такій ситуації мами більш нервують, ніж дитина. Да? І оця дратівливість, нервозність, вона передається дитині. Це тільки посилює всі ці симптоми. Тому заспокоїтися мамі – це тепле пиття. Розкрити вікна, дати доступ свіжого вологого повітря, зволожити повітря в кімнаті. Обов'язково повинен бути зволожувач. Особливо в цей опалювальний період, коли повітря пересушене в кімнаті і дитині важко, це є погано для неї. Тобто треба мати зволожувач повітря, який буде зволожувати і повітря, і таким чином дитина вдихає зволожене повітря, зволожуються дихальні шляхи, і дитина стає краще. Коли такий напад кашлю, треба навчити дитину дихати через ніс, видихати через рот. І тепле пиття, тобто поставити або біля ліжка, або десь поруч, поставити тепле пиття і давати дрібними ковтками, зазвичай воно проходить. Але якщо ви бачите, дитина задихається, дитина має сині кінцівки або синій носокутний трикутник, це є симптомами загрозливими для життя, і треба звертатися вже за допомогою. Якщо, наприклад, батьки бачать, що дитина, наприклад, не так закашлюється, але дитині достатньо важко дихати, чи можуть вони в цей час, наприклад, попшикати носика, і тоді легше буде дихати? Чи це, тому що я знаю також, ніс все-таки не рекомендують судинозвужуючими крапати, але якщо і дитині так буде легше дихати, чи можна таким чином полегшити? Судинозвужуючі препарати, вони заборонені у дітей в віці до 6 років. І тому їх не варто використовувати. Також не варто їх використовувати більше, ніж 3 дні у дорослих дітей, бо це може призвести до звикання до цих препаратів. Треба просто промити ніс звичайним фізіологічним розчином. Вимити все цей слизь, який не дає дитині дихати. Тоді покращиться і носове дихання. Але батьки дуже бояться, як не запустити хворобу. І як тоді відрізнити ось цей, так би мовити, кашель, який супроводжує, або вже запалення, яке виникло внаслідок вірусного захворювання, від такого загрозливого кашлю, який виникає від астми, від пневмонії, від серйозних запалень тих же бронхів? По-перше, є такий розповсюджений міф, що якщо не лікувати кашель, все опуститься, інфекція опуститься вниз, викличе пневмонію, або якщо починається нежить, починається біль в горлі, то треба одразу лікувати, бо це все спуститься вниз. Це невірно, тому що дихальні шляхи – це одна система. Да? Тобто ніс, гортань, трахея, бронхи – це все є одна. І якщо вірус вражає верхні дихальні шляхи, то зазвичай він розповсюджується і на нижні дихальні шляхи, да? Тобто вражає бронхи і трахею. Тому і виникає кашель, щоб все це вивести звідти. Зазвичай це не є загрожуючим станом, і попередити розвиток таких бактеріальних ускладнень, таких як пневмонія, практично неможливо. Тобто ніякий прийом антибіотиків, щоб попередити ці ускладнення, вони не є ефективними. Тобто антибактеріальна терапія не лікує кашель. І давати антибіотики одразу – це не є доцільним, це вже доведено, і багато слоганів і багато кампаній за раціональне використання антибіотиків. І один із слоганів – це не давати при кашлі і одразу при температурі ці антибактеріальні препарати. Треба бити на сполох, коли кашель є репризами, так званими. Це може ознаками бути кашлюку, коли дитина кашляє без перестанку. Це можна навіть привести до зупинки дихання. І це потребує кваліфікованої спеціалізованої допомоги. Щоб запідозрити ускладнення таке, як пневмонія, зазвичай кашель більш тривалий, тяжкий. У дітей це може супроводжуватися задишкою, підвищеною температурою тіла. Також слід звертати увагу на колір харкотиння. Якщо харкотиння набуває коричневого кольору, це є також загрозливим симптомом у дітей, і це треба звертатися до лікаря, потребує консультації фахівців. А скільки може тривати покашлювання, не свідчити при цьому про якесь важке, складне захворювання? По-перше, треба звертати увагу на саму дитину. Якщо дитина активна, вона активно їсть, активно рухається, веде звичайний свій образ життя, то таке покашлювання може зберігатися протягом 2, 3, іноді 4 тижнів. Це не є ознакою якогось ускладнення, загрозою для життя. Тобто зазвичай за цей період дихальні шляхи вони відновлюються після хвороби. Не є патологією і не потребує спеціального лікування. Також хочу наголосити, що зазвичай в цей період часто батьки починають змінювати антибактеріальні препарати. Якщо дитина кашляє, давайте змінимо на антибіотик 1, на другий, на третій. Антибіотики взагалі не потрібні, це є фізіологічний процес, він триває і займає деякий час.
Але якщо вже настали такі симптоми, от ви називали їх, що вже все-таки у дитини видно, що це кашель достатньо важкий і може бути симптомом важких захворювань, що починати антибіотики пити, чи все ж таки батькам діяти якось інакше? Батькам треба завжди звертатися за медичною допомогою спеціалізованою. Тобто йти самому в аптеку купляти антибіотики – це нонсенс. Не треба займатися самолікуванням, треба приймати їх лише за призначенням лікаря. Не треба самому приймати. Огрозливі симптоми для життя – це якщо дитина синя, сині кінцівки, синій носокутний трикутник, якщо дитина задихається, якщо у дитини в диханні починають втручатися допоміжні м'язи дихальні, це шия, міжреберні м'язи. Ви бачите, що дитина дихає всім тілом, так би мовити. Це небезпечні ознаки, треба обов'язково звертатися до лікаря. Сподіваюся, що дійсно наші глядачі все-таки почули ваші поради. І найголовніший підсумок, то ліки все ж таки від кашлю є, чи кашель лікується сам собою? Зазвичай кашель лікується сам собою. Ліки потрібні тільки в рідких випадках, тому не треба мучити дітей, не треба мучити себе, дайте дітям спокійно хворіти, спокійно одужувати. Дуже дякую вам за поради, дуже дякую за рекомендації. І нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з лікарем-пульмонологом Іваном Тельновим. На все добре, не хворійте. До побачення.